День народження обліково-фінансового факультету Вінницького торгово-економічного інституту пройшов під гаслом «За здоровий спосіб життя». Адже в нашому суспільстві з кожним роком ця тема набуває все більшої актуальності. Особливо, коли мова йде про молодь. Адже саме їй будувати майбутнє нашої країни. Треба розуміти, що здоров'я є не тільки фізичне, здоров'я є духовне, здоров'я є психічне, здоров'я соціальне. І на першому місці не можна ставити духовне чи це фізичне здоров'я. Бо ми бачимо в нас, що робиться зараз. Зараз в суспільстві побутує думка, що сучасна молодь проміняла здоровий та активний спосіб життя на інтернет та комп'ютерні ігри. Але це не так, переконаний майстер спорту та кандидат психологічних наук Борис Максимчук. Тому інтернет – це є вираження того, чого люди хочуть, але це повинно переростати в щось більше. Тобто там можна багато чого навчитися, чого у житті можна примінити. А діти багато до чого стремляться, але вони, напевно, що бачать якусь безвихідь. Але з іншої сторони, усі повинні брати відповідальність за своє життя, за своє здоров'я на себе. І тоді, а не перелажувати його на своїх батьків, на державу і казати, що чи держава не та, чи не в тій сім'ї родився. Одним із гарантованих рецептів успіху є добре відома всім приказка – ніколи не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Тож, якщо ви обіцяєте, що з понеділка почнете нове життя, то шансів у вас мало. Адже нове життя потрібно починати вже сьогодні. Не наступає завтра, є тільки сьогодні. Тому з сьогоднішнього дня потрібно робити і розпочинати нове життя тільки сьогодні. Наші думки завтра на 80-90% повторяються ті, що були вчора або сьогодні. Тому потрібно сьогодні міняти склад своїх думок, потрібно сьогодні і зараз щось робити для свого здоров'я. Здоровий спосіб життя – це не тільки спорт, режим дня та правильне і збалансоване харчування. Це ще й всебічний розвиток та самовдосконалення людини. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».